Сьома на годинниках. Час починати інформаційний ранок понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один український військовий був поранений на сході країни. Він підірвався на невідомому вибуховому пристрої. Армійця доправили до лікарні, його стан середньої тяжкості. Загалом минулої доби ворог двічі порушив режим тиші. Зокрема, з мінометів 120-го калібру обстрілював позиції поблизу Пісків, а неподалік Новотошківського незаконні збройні формування вели прицільний вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. Сьогодні у Нідерландах розпочнуться основні судові слухання у справі MH17. Зокрема, суд з'ясовуватиме, чи справді у літак влучили з установки «Бук», звідки стріляли і яку роль відіграли четверо підсудних – росіяни Сергій Дубінський, Олег Пулатов та Ігор Гіркін, а також українець Леонід Харченко. Триватимуть слухання до 9 липня. Напередодні у Гаазі родичі загиблих в авіакатастрофі влаштували акцію. Люди принесли під посольство Росії 298 білих стільців. Так вони намагались привернути більше уваги суспільства до судових слухань у справі. Нагадаю, Боїнг 777, який виконував рейс Амстердам-Куала-Лумпур, збили над Донбасом 17 липня 2014 року. Усі 298 людей на борту загинули. Чого чекати від США, якщо агресивні дії Москви триватимуть? Про це говоритиме Джо Байден на особистій зустрічі з Путіним. Як розповів держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, насамперед йдеться про низку хакерських атак та втручання у внутрішні американські справи. Водночас додав, на саміті говоритимуть і про можливості спільного зміцнення міжнародної безпеки. Нагадаю, зустріч двох президентів відбудеться 16 червня у Женеві. Морські навчання НАТО «Baltic Operations» розпочалися у Балтійському морі. Проводять їх щороку, цьогоріч уже в 50-те. Це наймасштабніші військові навчання в регіоні. Участь у маневрах нині беруть 4 тисячі службовців із 18 країн. Крім членів Альянсу, до тренувань приєдналися Швеція і Фінляндія. Уперше в програмі також дають відсіч кібератакам. Триватимуть навчання до 18 червня. Центри масової вакцинації цими вихідними запрацювали ще у 7 містах країни. Тепер щепитися зможуть усі охочі в Тернополі, Полтаві, Кременчуці, Лубнах, Миргороді, Горішніх Плавнях і Рівному. Загалом на тепер працює 10 таких центрів. Записатися у чергу на ін'єкцію у вихідний день можна в додатку «Дія» або через національний контакт-центр МОЗу. З початку кампанії вакцинації в Україні щепили понад 1 200 000 громадян. 10 трильйонів доларів компенсації зажадав Трамп від Китаю. Він переконаний, що коронавірус утік із лабораторії в Ухані. Нагадаю, цього тижня версію про штучне походження вірусу поширили провідні світові ЗМІ. Дмитро Анопченко з'ясовував, чи можна вірити новим публікаціям та заявам. Коли більше року тому, на самому початку пандемії, не тільки веб-сайти, але й глянцеві журнали почали писати, пам'ятаєте, а що, якщо вірус виник в китайській лабораторії, що, якщо це правда, що був витік, то багато говорили, не вірте, це жовта преса, це плітки, викиньте це. Але насправді зараз про це говорять і конгресмени, і впливові іноземні ЗМІ, і навіть розвідка. Про це і раніше говорили, але тихо, щоб не висміяли за теорію змови. І все змінилося після гучних публікацій. Першою стала The Wall Street Journal. Газета наважилась опублікувати дивний факт. Ще в листопаді 2019-го принаймні троє китайських науковців з Уханського інституту вірусології тяжко перехворіли, а симптоми були максимально схожі на ковід. Дані американської розвідки, яких раніше не розголошували, можуть надати ваги закликам детальніше визначитись, чи міг коронавірус утекти з лабораторії. Ну а далі публікації посипалися одна за одною. Санді Таймс написала, що британська розвідка тепер вважає правдоподібною версію, що причиною пандемії став саме витік з Уханського інституту. Дейлі Телеграф пішла ще далі, стверджує, що в Британії знайшли докази штучного походження коронавірусу. І діляться цими даними з американцями. Після цього вийшов з тіні керівник групи, яку ще за Трампа створили у Держдепі, щоб вивчити походження коронавірусу. І зізнався, абсолютно переконаний, що вірус створили штучно. Одна з американських лабораторій з'ясовувала, які шанси, що вірус виник природним шляхом. І вийшло один шанс з 14 мільйонів. А потім висновки уточнили, сказали один шанс на 14 мільярдів.
Ну, а після цього не зміг змовчати вже і Трамп. Тоді пролунало, мовляв, бачите, я був правий, хай Китай тепер 10 трильйонів доларів компенсації країнам світу і насамперед Америці виплатить. Є питання. Ви бачили, коли були при владі, докази, які дають цілковиту впевненість, що джерелом поширення коронавірусу був саме інститут в Ухані? Так, це так. І я думаю, що Всесвітній організації охорони здоров'я має бути соромно за свої дії. Понад 200 конгресменів вимагають зараз провести розслідування обставин поширення коронавірусу. План такий – зобов'язати Китай довести, що COVID-19 виник самовільно, без участі людини. Китай бреше щодо джерел походження коронавірусу. Китай приховує інформацію, вигороджує себе, і його треба притягнути до відповідальності. Але питання тут не в політиці, у пошуку винних чи компенсаціях, переконують вчені. Один з найкращих американських науковців, які вивчають рідкісні хвороби, Пітер Хотес, в інтерв'ю NBC заявив, це життєво важливо для кожного з нас. Природа дає нам зрозуміти, що буде далі. Якщо ми достеменно не з'ясуємо походження COVID-19, то будуть ще COVID-26 і COVID-32. І такий ризик є, адже пам'ять у людей коротка. І варто було б хоча б зараз, коли епідемія вже йде на спад, мати чесну відповідь. Що саме сталося? Джерелом таки був ринок чи лабораторія? Це випадок, недогляд чи спецоперація? З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». До 160 осіб зросла кількість жертв теракту у Буркіна-Фасо. Ісламісти напали на мирне селище у ніч проти суботи. Вони підпалили будинки і місцевий ринок. Серед загиблих 20 дітей. Цю атаку бойовиків називають найбільш смертоносною в історії країни. В Аризоні цілу ніч гасили масштабну пожежу на сміттєпереробному полігоні. Спалахнуло неподалік столиці штату, Фінікса. З вогнем боролися понад 200 рятувальників. У штаті нині сухо і спекотно. Через це регіон потерпає від лісових пожеж. Полум'я вже охопило 24 гектари зелених зон і наближається до населених пунктів. Запустити 7 українських супутників за наступні 5 років. Таку мету уряд планує затвердити у Державній космічній програмі. Поки що ж єдиний наш робочий супутник на орбіті – той, що склали студенти Київського політеху ще 7 років тому. Космос ближчий, ніж здається. Ось тут, у Київському політеху, звичайні студенти майструють справжні космічні супутники. Один із них просто зараз пролітатиме над нами, і ми зможемо з ним зв'язатися. На даху одного з корпусів університету – антенний комплекс, який приймає сигнали з супутника «Політан-1». Прийшов сигнал, ось ми отримали дані супутника. Над Києвом супутник пролітає лише за кілька хвилин. Сигнали з космосу приймає колишній КПІшник Назар. Він один із тих, хто збирав цей космічний апарат із найпростіших радіодеталей. Завважки дивотехніки трохи більше, ніж кілограм. Це точно копія, це такий апарат, який, власне, там і літає. Ось це сонячні панелі, які заряджають, так, його датчики, тут є антени, ось тут електроніка всередині. Да. Назар зізнається, спершу й не сподівався, що його політан зможе полетіти. Потім пророчив йому 1,5 року життя на орбіті, а минуло вже 7, і апарат досі працює. Тобто ідея була в тому, щоб зробити щось таке і розуміти, що ти своїми руками щось робив таке, і воно залітає в космосі і працює. Політан-1 не виконує жодних завдань. Це був експеримент, як малюк почуватиметься в космосі. Але тепер це єдиний робочий український супутник на орбіті. Тепер у КПІ працюють над новою версією супутника. Четверокурсник Олексій відповідає за те, аби майбутній апарат міг фотографувати Землю. Він може бачити, як поля розташовані, які їх площі, надзвичайні ситуації, як пожежі зафіксувати, повені і наскільки ця повінь обширна. Перший політан КПІшники запустили власними силами. Допомагали лише інноваційні фонди. Коштувало це 25 тисяч доларів. Із запуском нового супутника обіцяє допомогти держава. Але за умови, що уряд затвердить космічну програму і фінансування до неї. Якщо в тій редакції вона буде прийнята, то ми маємо там 8-10 важливих проєктів, в яких ми зможемо брати участь. Ми бачимо себе там. Це точно можу сказати. Уже в грудні Україна планує вивести на орбіту супутник «Січ-2-30». Цей апарат зараз тестують у конструкторському бюро «Південне» в Дніпрі. У космос супутник доставить ракета Ілона Маска «Фалькон-9». Запуск коштуватиме майже 2 мільйони доларів. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
Це поки що все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.